Центр Володі не прикрепив нікого. Проводяться оперативно-розшукові заходи по блокуванню та затриманню злочинців, які сьогодні поранили мешканця міста Мукачева, а також під час спроби затримати розстріляли дві машини службові міліції і ранили трьох працівників міліції. Наразі... Хіба що ви знайдіть, узнаєте, що може когось обривезти, може когось не пошукати. У лікарню, в травматологічне відділення, хірургічне відділення приймальне доправлено 9 осіб, з яких 4 спецпризначенців і 5 гражданських. Вкрай важкому стані поступив до нас перший, поки що він невідомий, є ім'я Юра, із вогнепальним пораненням голови.